Я України. Вітання усім, хто любить український футбол. Стадіон Дніпро-Арена, 23-й тур чемпіонату України, завершальний матч 23-го туру, винесений на сьогодні. Дніпро-1 приймає «Зорю». Дніпро-1 приймає «Зорю» у статусі фаворита поєдинку 42 очка. Дніпряни мають у турнірній таблиці 22 матчі. Зіграла команда Юрія Максимова, і сьогодні у разі перемоги команда наздожене київське «Динамо», але у «Динамо» є матчі у запасі. Щодо «Зорі», то «Зоря» над зоною перехідних матчів. І у команди своє завдання, не менш важливе з їхньої точки зору, це відриватися від тих команд, які перебувають на 13-му місці і нижче. Команди приїхали на стадіон, була тривога у Дніпрі, була вона трошечки раніше, завершилася хвилин за 45 до ось цих хвилин, до старту нашої трансляції. Ну і це важливий момент, це важливий елемент будь-якого матчу, який зараз відбувається у цьому місці, у місці, яке, на жаль, недалеко від лінії фронту. І ми розуміємо, що поєдинок може тривати трошечки більше, ніж зазвичай це відбувається. Всі це розуміють, і футболісти «Зорі», і футболісти «Дніпра-1», які звикли, ну, як ніхто, напевно, у цьому чемпіонаті до довгих поєдинків, які можуть і 4, і 5 годин тривати. Є надії, є сподівання, що сьогодні буде інакше, але ось те, що матчі призначаються на 13:00, основна причина якраз полягає у цьому, для того, щоб вони закінчилися вчасно. Олександр Філіпов не з командою фізично, але, звичайно, ментально, і, можливо, навіть через СМС. Філіпов травмувався на тижні, в нього м'язове пошкодження. І ось ця втрата Дніпра-1 несподівана, яка, про яку не було відомо. І от сьогодні з'ясувалося, що все-таки Філіпов буде на трибунах. На трибунах дивитиметься цей поєдинок, основний нападник дніпрян. Ну, таким чином, неприємна відповідь від Дніпра «Зорі», найкращий бомбардир «Зорі» Гереро. Травмований, він пропустить певний час, і так само найкращий бомбардир Дніпра-1 теж вилітає. Ось в чому, власне, полягає ця неприємна відповідь. Тому у таких складах команди без своїх найкращих бомбардирів склад «Зорі». У воротах Олександр Сапутін, перший номер, в обороні третій Антон Боль, другий Богдан Будко, капітан команди, 44-й Арсеній Батагов, 47-й Роман Вантух. В центрі поля 21-й Яков Башич, 20-й В'ячеслав Чурко, 5-й Олександр Яцик. Ну і ще один центральний хав Вікентій Волошин, але схоже, що з того набору футболістів, з цієї групи футболістів, які на полі, саме у Волошина більше шансів грати трошки вище, ніж інше. Подивимося. На флангах Денис Антюх, 7-й, і Ігор Кирюханцев, номер 70. Дніпро-1, команда Юрія Максимова. У воротах Євген Волинець, перший номер, в обороні третій Володимир Адамюк, 39-й Олександр Сваток, капітан команди, 5-й Едуард Сарапій, 11-й Денис Мірошниченко. Центральні хави, 18-й Руслан Бабенко, 22-й Валентин Рубчинський, 8-й Олександр Піхальонок. На флангах 17-й Богдан Лєднєв та 34-й Володимир Танчик. І в ролі центрального нападника, очевидь, сьогодні гратиме Олексій Гуцуляк, номер 9-й. Ось вони запасні дніпрян, в центрі уваги Максим Третьяков, який нещодавно відновився після травми. І потихеньку повертається, потихеньку повертаються ті гравці дніпрян, які вилітали на довгий і на короткий період. От запасні обох команд, Третьяков номер 10, багато молодих футболістів, і є ті гравці, які ще відновлюються, зокрема, окрім Філіпова, це Ігор Когут. Ну і запасні «Зорі». От, що цікаво, ми побачили, що немає номінального нападника сьогодні у команди Юрія Коваля. По факту є Кирюханцев, Антюх, крайні півзахисники і 4 центральних хава. Ну, а у запасі, наприклад, Альюн Ндур, Ігор Горбач, Владислав Бугай – все це футболісти лінії нападу. І ще й Дмитро Мишньов, який теж може за потреби зіграти попереду. Команди тільки виходять з-під трибунного приміщення потихеньку. Мічін, Хахльов – це футболісти запасні «Зорі». У «Зорі» теж були у гравців пошкодження, плюс інші фактори не дозволяли Ковалю виставити основний склад команди. Зокрема, у минулому турі «Зоря», навіть не у турі, у минулому матчі «Зоря» грала проти «Динамо Київ». Це був перенесений поєдинок з осінньої частини сезону, і «Зоря» програла взагалі без варіантів. 0-3 динамівцям. Власне, це причина того, що сьогоднішній поєдинок відбувається пізніше, ніж інші. У «Зорі» був
насичений календар. 31 числа команда виграла у «Металіста» 1925-2-1, потім 4-го зіграла з «Динамо», і ось сьогодні поєдинок проти «Дніпра-1». Проти дніпрян, які свій останній матч грали аж 10 днів тому. Тому була можливість десь зализати рани, залікувати травми і навіть більше відпочити. Дніпрянам подивимося, наскільки ця ситуація вплине на футбол, на фізичні кондиції, ну і взагалі на те, що відбуватиметься на футбольному полі. Олександр Яцик у старті, минулий тур він якраз пропускав, у старті «Зорі» мається на увазі, він не грав проти клубу, якому він належить, проти київського «Динамо», з тієї ж причини і Горбач, наприклад, не грав, і Антон Боль. Боль сьогодні в старті, Горбач в запасі. Отже, «Дніпро-1» приймає «Зорю» з футболістами національної збірної України. У старті сьогодні Олександр Піхальонок, Олексій Гуцуляк. Поруч із Піхальонком Володимир Танчик. У Танчика перший вихід в минулому турі був у цій весняній частині сезону. Вихід на останніх хвилинах. Це до розмови про повернення футболістів «Дніпра», про те, що є потихеньку відновлення після цих травм. Тренерський штаб «Зорі», в центрі уваги, окрім Миколя, ще й Младен Бартулович, для якого цей стадіон, Дніпро-арена, стадіон, який багато приємних емоцій приніс кар'єрі гравця. Можливо, саме тому Бартулович усміхається перед стартом цього поєдинку. Ну, а щодо гравців «Дніпрян», то тут теж присутні усмішки, хоча Олексій Гуцуляк традиційно зосереджений. Олександр Сапутін, вихованець дніпровського футболу, для нього теж поєдинок надзвичайно важливий. Є гравці сьогодні у складі, давайте почну з «Зорі», у складі «Зорі» в першу чергу, які мають дуже важливий контекст сьогоднішнього поєдинку. Наприклад, Вікентій Волошин, який перше за довгий час взагалі з'являється у стартовому складі «Зорі». Ось Антюх Батагов, Арсеній, звичайно ж, у якого майже 50 поєдинків за «Дніпро-1», він теж вихованець місцевого футболу, і Батагов був опорним півзахисником «Дніпра-1», звідки, власне, і перейшов у «Зорю». Їхню пам'ять та пам'ять загиблих мирних мешканців хвилиною мовчання. Дякую. Головний арбітр матчу Дмитро Панчишин, асистенти Віктор Нижник, Ярослав Поважний, четвертий арбітр Сергій Задиран. І у нас, звичайно ж, на матчі присутня система ВАР.
на чолі з Дмитром Кубряком. Це арбітр ВАР. Отже, матч розпочнеться за кілька миттєвостей. У першому колі дніпряни виграли на виїзді, хоча той поєдинок відбувався у Львові на стадіоні «Україна». Зоря багато подорожує і подорожувала, як Дніпро-1, враховуючи ту ситуацію, що команда грала у Єврокубках і у середині вересня Дніпро-1 виграв свій матч виїзний з рахунком 1-0. Ігор Когут тоді забив єдиний м'яч. Когут, який травмований, який відновлюється після складної травми. Зараз буде символічний удар по м'ячу. І оплески тих, хто присутній у чаші стадіону. Гранатометник батальйону Дніпра-1 Віктор Халявко зараз завдасть символічний удар по м'ячу. Традиція, яка дуже важлива, яка відбувається на багатьох матчах чемпіонату України. Куди бити, кому передачу давати, зараз запитує пан Віктор. Ну, непоганий розіграш центра поля. Видно, що удар поставлений. Головне, щоб удар у гранатометника батальйону Дніпра-1 був поставлений той, який треба, і туди, куди треба. Це зараз найважливіше і значно важливіше, ніж футбол, спорт і все інше. Ось він, Олександр Яцик, повернення в основу Дніпра-1 Зорі. Звичайно ж, футболіст, який належить київському «Динамо», і футболіст, на якого луганська команда покладає великі надії. В центрі поля зараз розберемося, як взагалі розташуються гравці Зорі. Ще раз наголошую, команда грає без центрального нападника, і у такій диспозиції, в такому розташуванні футболістів взагалі чи не вперше Зоря виходить. Ну, в офіційному поєдинку так точно. Ну що ж, Денис Антюх вище за всіх гравців Дніпрян. Ось він там вище за всіх гравців Зорі, найближче до захисників Дніпрян. І перша можливість атакувати. Кирюханцев відривається від опонента, залишає м'яч Вікентію Волошину. Волошин натикається на Сарапія. Сарапій забирає м'яч у 16-го номера. Отже, Антюх попереду. Але зараз важко зрозуміти поки що всі наміри гравців Зорі, поки позиційна атака від них не відбулася. Відбулася контратака із ривком Волошина, і ось результат. Нібито спочатку був приємний для Сарапія, який зупинив цю атаку, але потім, бачимо, в момент відбору м'яча оступився, поїхала нога п'ятого номера, і він віддав передачу, а потім зупинився, потім нагнувся і почав триматися за ногу. На жаль, перша зупинка вже фактично на старті матчу, і доводиться підморожувати гомілкостоп Едуарду Сарапію. Ось так. Ну, а ще раз подивимося момент цього відбору. Дуже красивий. Гарно виставив ногу п'ятий номер Дніпра-1, а потім, на жаль, для нього виставив руку. Ну, Вікентій Волошин хотів вийти або ж на ударну позицію, або ж на позицію для передачі. Дуже важливий матч для цього футболіста, я наголошую, який з'явився в стартовому складі вперше за супердовгий період. Він виходив ще за Кривенцова, було це у середині вересня. І зараз 16-й номер має шанс. У нього було достатньо шансів ще на старті сезону у Лалатовича, у Кривенцова, але не давалося цьому футболісту стати лідером команди, та й іншим центральним хавом Зорі. Ось сьогодні 16-й номер в старті. Спроба вийти з своєї половини поля від дніпрян. Танчик м'яч отримує. От цікаво теж розташування Танчика, Гуцуляка, Лєднєва. Бачимо, що Танчик все-таки починає поєдинок на лівому фланзі. Ну, а Богдан Лєднєв йде на позицію правого півзахисника. Ось таке рішення від Юрія Максимова. Напевно, що можна розраховувати, що вони мінятимуться своїми позиціями. Адже Лєднєв більш звичний у складі дніпровської команди на позиції саме лівого хава. Ну, а Танчик – футболіст мега-універсальний. Хоча, якщо говорити за Лєднєва, то абсолютно більшість своєї кар'єри у молодіжних командах він провів на позиції правого атакувального півзахисника, тому всі позиції рідні. І, знову ж таки, всі, практично всі гравці дніпрян достатньо універсальні. Ось Олексій Гуцуляк, футболіст збірної України, за відсутності Філіпова на позиції центрнападника. Якщо не встигли на старт ефіру, Філіпов на трибунах, Філіпов отримав м'язове пошкодження і сьогодні не зіграє поза заявкою. Довге закидання вперед. Денис Мірошниченко головою вибиває м'яч, вибиває його за межі поля. Яцик проводжає спокійно, впевнено. Цей кутовий на користь Зорі. Вирішив не зупиняти м'яч, не наздоганяти його гравець Дніпра-1. Ще одна
ще одна проблема, чи мінімальна проблема, чи пошкодження, якось розцінювати цю історію. Олександр Піхальонок сидить на газоні. Він не лежить, він сидить і тримається за ногу. Очевидь, Олег Очередько вже натягує гетри. Ця ситуація може бути неприємною. Піхальонок. Схоже, що відчуває дискомфорт. Зараз треба розходитися, зрозуміти, наскільки ось рівень цього дискомфорту високий, наскільки він зможе заважати чи не заважати восьмому номеру Дніпра. Ну, такий старт. Поговорили ми про травми, поговорили, що у Юрія Коваля немає Гереро сьогодні, про те, що немає Філіпова, і одразу Сарапій та Піхальонок теж мають проблеми. Подача кутового, Антюх виконує цю подачу. Удар головою, м'яч летить повз ворота. Чудовий момент від Зорі. І пробивав капітан команди Богдан Будко. Ось так. Будко набирає швидкість, виграє позицію, виграє боротьбу. І дуже чітко виграє і у Руслана Бабенка. Бабенко навіть не завис, щоб протистояти. Будку просто корпусом намагався стримати другого номера. Нагадуємо, що у Богдана Будка є голи у минулому сезоні. Був навіть один з матчів, коли дубль зробив центральний захисник Зорі. Ну, от що означають ці емоції Піхальонка і ці похитування головою? Невже не зможе продовжити гру лідер команди господарів? Поки що дніпряни у меншості. Вони відійшли практично всі на свою половину поля для того, щоб захищатися. Ось Рубчинський зустрічає Будка. Будко віддає на Боля. Боль в центрі оборони. Антон Боль теж виклик для молодого футболіста. У Зорі дискваліфікований Джордан. Це ще одна важлива новина. Андерсон Джордан, бразильський центральний захисник. Він дискваліфікований. Він нахапався карток і у матчі з Динамо отримав попередження, яке стало для нього, ну, по факту воно стало для нього восьмим в сезоні, але було два поєдинки, в яких Джордан отримав по два попередження, тобто дві червоні картки є у бразильця і чотири жовтих. І поруч із проводиться заміна у складі Дніпра 1 замінувати Піхальонку, який грав під номером 8. Ну, ми чуємо, що відбувається все-таки заміна. Диктор по стадіону наголошує, що Піхальонок не може продовжити гру. Ось так. Чотири хвилини не зміг зіграти гравець збірної України. Чотири хвилини походив по полю, зробив кілька рівків, потім зупинився, сів. І, звісно, що це проблема. Проблема, яка, ну, як мінімум, розповсюджується на сьогоднішній поєдинок. Але, з іншого боку, це і шанс для Олега Очередька, який за своїми функціями, за своєю позицією подібний гравець до Піхальонка. І дуже велика на нього, певно, що у Максимова надія. Зараз подає Зоря. Штрафний, Лєднєв м'яч виносить. Волошин вибиває м'яч господарі. Танчик його підхоплює. Не вдається вийти на чужу половину поля. Ось те, що останні хвилини дніпряни грали у меншості. Зараз ця ситуація виправилася. І у ногах Очередька, у ногах 27-го номера команди Юрія Максимова зараз важливе завдання зв'язати гру команди на чужій половині поля. Ось дніпряни намагаються м'яч відібрати для того, щоб закріпитися на цій чужій половині поля. 7 хвилин минуло, а досі не було жодної зв'язної такої розповіді, яку би створювали своїми передачами гравці Дніпра-1 саме біля чужого штрафного майданчика, відповідно, і до ударів далеко. От ще один гравець, який має це робити, Лєднєв. Говорячи про універсальність гравців Дніпра-1, варто сказати, що цілком імовірно, Лєднєв та Очередько впродовж матчу можуть теж змінюватися позиціями. Ось отримує м'яч Бабенко. Просуває його вглиб. Не вдається зачепитися за м'яч Гуцуляку. Гуцуляк свою боротьбу програв. Вантух. Вантух в центр на Антюха. Впевнено, починають гравці Зорі. Володіють вони м'ячем. Кирюханцев. Кирюханцев назад на Будка. Башич. Ну і назад передача.
Друзі, УПЛ 1, 1 плюс 1 медіа, УПЛ 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запустили проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Мета – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотниками. 16 клубів, 16 пунктів. Переходьте за QR-кодом на екрані та вибирайте собі клуб, улюблений ваш, можливо, це хтось із сьогоднішніх, і підтримуйте збір від свого улюбленого клубу. Батаго. Хі знають про його першу передачу, про вміння це зробити. А ось Батаго пройшов углиб трошечки до центру поля, віддав на Яцика. Олександр Яцик проти Володимира Адамюка. Яцик. Яцик в центр дає передачу. Ось це рішення читається. І перехоплення м'яча. Очередько. На Танчика. Танчик. Його намір легко прочитав досвідчений капітан «Зорі». Передача на Волошина. Увага, Вікентій Волошин проти Сарапія. П'ятою віддавав Волошин, чекаючи підтримки. І, в принципі, все вірно робив в плані загострення цієї атаки. Розізлився навіть Волошин, що ніхто із партнерів не пішов йому за спину, не прочитав ось цей елемент його гри, ось цей елемент його розвитку атаки. Ось він, вихованець київського «Динамо». Два Волошина є в чемпіонаті України. Назар. Складі «Динамо» і Вікентій у «Зорі». Бабенко. Один праворуч Адамюк на Лєднєва. Ось перша можливість навіть подати для Богдана Лєднєва, але він не впорався з м'ячем, загубив його. Батагу підібрав, Батагу на Вантуха, Чурко. Чурко, від нього м'яч іде за межі поля. Накрив лінію передачі Руслан Бабенко, дуже здорово зіграв. 18-й номер «Дніпра-1». І зараз уже він атакує. Можливо, дніпрянам варто спробувати завдати першого удару по воротах суперника для того, щоб відкрити цей матч для себе. Адже поки що взагалі без загострень. Сарапій. І що міняти? В центрі поля просить передачу Бабенко, але ризиковано віддавати. Тому пас на захисників і доводять аж до Волинця. Євген Волинець в минулому турі важливий матч для себе виграв. Власне, дніпряни виграли у Колоса на виїзді. Волинець виграв у команди, за яку провів багато років, на стадіоні, на якому провів багато матчів. І дніпряни виграли свій другий поєдинок навесні. У команди 5 зіграних зустрічей після поновлення чемпіонату, 8 набраних очок. У «Зорі» 6 матчів зіграних, 5 календарних, плюс ось той незіграний з «Динамо», недограний. Незіграний восени. І після 6 матчів 10 очок. Тому «Зоря» уже за весняну частину набрала практично стільки ж, скільки ж за усю осінь. Були проблеми із результатами, були проблеми із набиранням очок. І не в останню чергу через складний календар із Єврокубками команда багато втратила. Тому «Чорні коти» луганські зараз мають 22 очка, 10 із яких набрані навесні. Ну і сьогодні вони розраховують на 3 очка, безумовно, ми це побачили по старту поєдинку. Є у них бажання грати попереду, є у них бажання атакувати і пресингувати на чужій половині поля, як зараз. Порушення правил у центрі поля. Вантух зупиняє Лєднєва. Тримав за руку 47-й номер «Зорі», 17-го номера суперників. 12 хвилин минуло, 0-0 у Дніпрі. Розіграш. Короткими передачами, іноді навіть короткими фразами. Сарапій праворуч починає атаку, дає на Адамюка. Лєднєв. Лєднєв виплутався з цієї ситуації. Лєднєв назад віддає Бабенко під тиском суперника. Ну, ось Руслану Бабенко, гравці «Зорі», не дають дихати в момент прийому м'яча, ось хіба що тут, коли вони занадто глибоко на своїй половині поля контролюють футболіста, який повинен починати розіграші. Ну і так само за Валентином Ручинським бігають, як ті футболісти «Зорі». Зараз непогано Бабенко віддав на Танчика.
Атака триває. Пас Очеретька в глибину. Перехопили футболісти Зорі. Ну і довгий пас на Антюха. Швидкість сьомого номера луганської команди. Одна з основних опцій для виходу Зорі в атаку. Байдуже в матчі проти якого суперника для Дениса. Роль лідера Зорі стає такою все більш очевидною, все більш його роль, адже на Дениса великі надії взагалі покладаються. Шкода, звичайно, що відсутні сьогодні найкращі бомбардири обох команд. Шкода, що відсутній Гереро, який прекрасні м'ячі забив у ворота металіста 1925-го, і на гру якого у багатьох поєдинках дивитися надзвичайно приємно. Пошкодив м'яз стегна Гереро. Атакує Гуцуляк, момент Дніпрян, увага, Гуцуляк в штрафному майданчику, Боль його контролює, але Гуцуляк б'є по воротах, Сапутін забирає, не одразу, та все ж забирає воротар Зорі м'яч у руки, ось перший удар у площину у рік. 15-та хвилина, Олексій Гуцуляк попрацював проти Боля. Ось досвідчений Гуцуляк, майстерний гравець групи атаки проти молодого Антона. Розвертається і робить крок з правої ноги. Пробиває Сапутін на своєму місці. Сапутін контролює цей удар. Давайте подивимося, в який кут цілив Гуцуляк. Ну, схоже, що в дальній. Хотів пробити 9-й номер Дніпрян. У Філіпова найкращого бомбардира Дніпрян 8 забитих м'ячів. Олексія Гуцуляка 6. Ну, якщо вже говорити про Гереро, про яку я почав розмову, то 7. Це ті гравці, які в складі двох команд забували найбільше у цьому сезоні. Ну, а найкращим бомбардиром чемпіонату є форвард «Динамо» Владислав Ванат. У нього 11 голів. В принципі, згадуючи «Динамо» і «Кривбас», вчорашні нічі обох команд, ці команди вище Дніпра один у турнірній таблиці. І ці результати, дві втрати очок суперниками, вони на руку дніпрянам. Сьогодні можливість для домашньої команди наблизитися, наздогнати, втрутитися більш серйозно у боротьбу за найвищі місця. Але для цього треба вигравати. Бачимо ж після перших 15 хвилин, що дніпряни не є команду, яка з перших хвилин буде доводити свій статус фаворита. Не виходить зв'язати гру на чужій половині поля. Ну і взагалі домашні матчі команді Максимова надзвичайно складні. Складно давались і даються. У цій частині сезону остання домашня перемога ще у листопаді була здобута. 5-2 над Чорноморцем. Після того програли в Орск і не вигравали в наступних матчах. Ось момент. Сапутін виходить головою. Гуцуляк не став пробивати по воротах. Обігрує він. Обходить Батагова. Зупиняється. Здорово, Гуцуляк. Батагов стрибає у підкат. Очеретько. Очеретько. Перед ним два футболісти. Це було непогано. І продовжується атака дніпрян. Танчик відкривається. Не ризикує віддавати йому. Але Очеретько. Зараз м'яч у танчика опиняється і подає Володимир. Але подає у ту точку, де немає нікого з гравців Дніпря 1. Аж тут Мірошниченко випускає м'яч за межі поля. Ну ж таки, у цій атаці, яка зараз відбулася, було кілька ключових моментів. Перше, це своєчасний вихід Сапутіна і гра головою, безстрашна гра перед нападником суперника. Ну і далі те, як Гуцуляк акуратно на паузі прибрав Батагова, це теж було дуже красиво. Рюханцев. Просять розташовуватися вище і ближче до гравців суперника із тренерської лавки. І Сарапій зараз керує командою. Завдання відібрати м'яч у суперника. І, знаєте, достатньо непоганий пресинг ось уже зараз. Дніпряни м'яч відібрали, вдалий відскок для Лєднєва. Богдан Лєднєв зупиняє м'яч, забирає його, притримує Рубчинський. Мірошниченко. Ну, своє завдання зараз виконали господарі.
Вони володіють м'ячем, вони його розігрують, але швидкість цього розіграшу, особливо на чужій половині поля, вона бажає, звичайно, кращого, бажає швидшого. Ці переміщення м'яча, іноді горизонтальні, вони не є проблемою для суперника. Знову горизонтальна передача, Бабенко, ще один пас Мірошниченко. Ось тут може бути просування, Мірошниченко віддає у центр. Рубчинський повертає 11-му номеру, і Мірошниченко, схоже, що закидав туди, або ж намагався закинути за спини захисникам. Навряд чи це удар по воротах, оскільки занадто м'яко робив свою дію 11-й номер. Ну, ніхто не пішов на цей пас, і шансів встигнути теж було мінімум у Гуцуляка. Кирюха Анцев втратив м'яч, вступає у відбір, 17-й номер. Насідає на Мірошниченка, у рамках правил показує арбітр, буде аут. Для Дніпра один ось Ігор Кирюхан. Це один із найшвидших футболістів, найгостріших футболістів своєї команди. Говорив з ним після матчу з київським «Динамо». Говорив про те, що «Зоря» хоче розвиватися, Ігор Кирюхан, в плані гри. І про те, що команда розуміє, що вона не на тому місці, на якому має бути, але якщо говорити про результати команди, то вони не були найкращими. Те місце, на якому Зоря перебуває, 12-та позиція, воно десь таке є. Батагов ризиковано пішов вперед. Ще йде Арсеній Батагов. Відчуваю впевненість, 44-й номер. Не виходить у нього віддати першу точну передачу, першу гостру передачу. Всі лінії передачі центрхави Дніпрян закидають, тому ось такі рішення приймає 44-й номер. Намагається десь трошечки простору виграти для себе. Ось він отримує м'яч, гравець молодіжної збірної України. Гравець національної збірної Гуцуляк. Перед ним одразу ж Будко. Кирюханцев помиляється, хотів прокинути м'яч акуратно повз Мірошниченка для себе, для флангу. Хвилин минуло, один удар в площину воріт команди господарів. Ну і гості ще не били по воротах. Так, м'яч літав над штрафним майданчиком. Були спроби гостроти, були спроби хитрих рішень. Втім, їх було занадто мало для того, щоб ми з вами зараз сподівалися чи претендували на результативний матч. Діагональна танчика. Попрацював в обороні Будко, Башич отримує м'яч від Кирюханцева. Знову Богдан Будко, один із найпомітніших гравців сьогоднішнього матчу. Багато непоганих рішень приймає, багато забирає м'ячів. Це Вантух, інший вже крайній захисник луганської команди. Пас назад на Башича. Кирюханцев. Дуже достойний опонент у Ігоря, це Володимир Танчик, два швидкісних футболісти. Бабенко під тиском Волошина віддав передачу. Цей тиск фіналізувався тим, що Вікентій порушив правило, підштовхнув Руслана Бабенка. В момент польоту за м'ячем відірвав ноги від землі 18-й номер. Звичайно, що в такій ситуації будь-який поштовх буде х1,5, може навіть х2. Тому порушення правил. Щось там про жовту картку казав Юрій Максимов. Але для попереджень ще у цьому матчі рано. Знову переведення діагональне в бік Танчика. Прийняти цей м'яч було дуже складно 34-му номеру. Бачимо, передачі далеко не ідеальні. Дві поспіль діагоналі на лівого Хава команди господарів. І першу перериває захисник, друга взагалі йде складно і неточно для прийому важко. Рубчинський піднявся вище, перерізають лінії передачі гравці «Зорі». Ось вона, можливий шанс вийти на ударну позицію. Яцик м'яч отримав, Башич. Розіграш на Чурка, до Чурка м'яч не доходить. І біжить Лєднєв.
дав, здається, в вухо Батагову, віддавав передачу. Арсеній перервав достатньо гостру атаку. Не прям. Буде аут. Ну ж, половина тайма минула. 0-0. Матчі Дніпра та Зорі. Бодя, слышиш, Олег? Бодя, ти центральний нападаючий. Бодя, зона є, от! Довго розбирається з аутом. Персональна опіка на чужій половині поля. Не дати приймати м'яч, не дати точно розігрувати. Грав пас короткий, середній комбінації. Є силою з цих футболістів дніпрян. Є тим рушієм, який приносив їм успіх у багатьох матчах цього сезону. Але рано чи пізно, якщо це продовжуватиме не приносити результат, ми будемо десь більше, напевно, і довгих передач бачити. Поки що результату немає. Танчик проти Яцика. Яцик у відборі пішов на цей м'яч і порушив правила. Завалив він 34-го номера суперників. Давайте подивимося, де було порушення правил. Ось тут руками собі допомагає. Б'є по спині Танчика. Машич не прийняв м'яч, але зараз приймає. Увага, 21-й номер б'є по воротах і сейв Волинця. Хороший момент. Нарешті удар по воротах. Хорват Яков Башич пробиває. Перший удар і перший сейв від Євгена Волинця. Давайте подивимося, сам Волинець перший учасник цього епізоду. Він м'яч вибиває, Зоря виграє боротьбу. Башич ніби не приймає м'яч, але вийшло так, що залишає його для Вікентія Волошина. І Волошин віддає Башичу. Башич здорово пробиває, гарно м'яч зловив. Парирує Волинець. 26-та хвилина. Кутовий. Подача. Удар по воротах або ж скидка від Батагова. Хотів пробивати. 44-й номер. Теж вміє і теж любить забивати з меж чужого штрафного майданчика. Після стандартів робив він це і за молодіжну збірну України. Ось він вихованець місцевого футболу. Колишній гравець Дніпра-1. Ну, це вихованець хорватського футболу, як Овбашич. Теж у штрафному майданчику. Потужний центральний хав. Високий. Теж забивав уже у цьому сезоні. Одразу ж як прийшов у команду взимку. Подача. Подача. Сваток не дає пробити з-під себе. Лежачи вже ситуацію цю знівелював. Зігравши проти Антона Боля. Царапій. Є вперед. Очередько. Передача не проходить. Очередька. Головний почерк сьогоднішнього поєдинку. Є бажання, є намагання зробити якусь гостроту, дати якусь передачу у футболістів однієї іншої команди. І дуже грамотно, дуже щільно і правильно в плані позиції захищаються оборонці суперника. Тобто, що захист цілковито переважає креатив. Як на одній половині поля, так і на іншій. Ну і тембри, ви самі бачите. Волинець віддає на Сарапія. Починається пресинг, але пресинг точковий. Такого колективного зараз не було від Зорі, дніпряни виходять з-під нього. Дніпряни виходять з-під нього і тільки неточною передачею ця атака завершується. Знову шанс втрачено. Не кажу, щоб забити, хоча б просто пробити по воротах. В принципі, єдиний удар у площину воріт від Гуцуляка був продуктом його індивідуальної майстерності. Волошин. Волошин падає без порушення правил, показує Панчишин. Атака Дніпрян і передача на лівий фланг. Але на кого? Богдана Лєднєва. Або ж Лєднєв чекав підключення Танчика, який не побіг так різко, як того хотів 17-й номер. Або ж Богдан очікував,
що Гуцуляк відкриється зовсім в іншу точку. Хай там як пас неправильний, вже треба захищатися. Кирюханцев. Аут. Матагу. Ось розрізна передача. Сильна, жорстка. Вдається її обробити Волошину. Яцик. Яцика випереджає Сарапій. Танчик. Через центр. Чудово. Чудово Батагов відіграв проти Гуцуляка. Не дає йому зробити такий, як слід, перший дотик Арсеній Батагов. А тут порушення правил. Фолить Вантух проти Очеретька. З протяжечкою зіграв 47-й номер. Очередько ніби й далеко м'яч від себе відпустив. Антух відчув, що можна відібрати, що можна перехопити. Давайте подивимося. Ось Очередько відпускає від себе м'яч. І Антух влітає у нього. Підігнув ноги. 47-й номер. Але це все одно жорсткий удар. Це все одно зупинка з порушенням правил. На щастя, що не йшов прямою ногою захисник луганської команди. Ось він. Кій свого часу перейшов до Дніпра-1, але потім почалося повномасштабне вторгнення і так і не зіграв Роман жодного матчу за Дніпрян. Яцик. Яцик довго зараз приймав рішення, показує руками партнерам, що не відкрилися так, як він хотів, що були закриті. Але тут не тільки партнери винні, тут повертаємося до розмови, що дуже чітко обороняються обидві команди сьогодні, не дають взагалі жодних варіантів одна одній. Тому треба обіграші, тому треба у цьому матчі, щоб хтось почав нарешті обігрувати один в один. Хай навіть не в промислових кількостях, але хоча б трошки. Тоді для того, щоб була можливість виходити на ударні позиції, щоб була можливість виходити на загострюючі позиції. А так 30 хвилин минуло. А боротьби багато. Штовханини теж багато, а моментів мінімум. Ось простріл. Сваток розбирається. Директор оборони Дніпра-1. В цій ситуації теж чудово зіграв. Він повернувся в матчі проти Колоса, зіграв повний поєдинок Сваток, тут до того ще ж офсайд був. І це ще одне важливе повернення. Сергій Кравченко, Артур Карноза. Сергій Кравченко зараз один із асистентів, ви знаєте. Руслан Ротаняв. Олександрії їхати недалеко. Олександрія свій поєдинок зіграла у цьому турі в Одесі. Ну і Кравченко, звісно ж, цей стадіон і цей клуб для нього не чужі, далеко не чужі. Ну, Артур Карноза, зараз момент теж важливо сказати, що говорю за Кравченка. Карноза ж теж у нас вихованець місцевого футболу. Уродженець міста Дніпро, свого часу вважався з найталановитіших гравців академії. Ну і багато пограв на рівні української прем'єр-ліги. Водя, ти, та не ти, Олег! Водя, лєва, куди, гол? Ну, бля, та піздець, ви опять! Батагов ліворуч удає на Вантуха. Моль. Погана передача, її перехопив, майже перехопив гравець Дніпряна. Ось тут перехоплення повноцінне. Є можливість вибігти швидко в атаку, оскільки є вільні зони, були вільні зони, принаймні на лівому фланзі. Швидко повернувся Кирюханцев. Кирюханцев зараз проти Мірошниченка, викидається на нього. Не дав Мірошниченку зробити пас вперед. В принципі, свою роботу зробив Ігор. Сарапій. Хопчинський. Сарапій. Передача. По правому флангу йде атака. Очередько. Вигриз м'яч Олег Очередько.
І зараз шанс для дніпрян. 4-3. Ось це дійсно гольова ситуація. Передача на правий фланг. Простріл. І цей простріл не знаходить ногу Цуляка. Очередько стріляв. Ну що ж, говоримо про те, що це найкращий шанс першого тайму. Говоримо про те, що це найкращий шанс на обидві команди, оскільки відбулася обрізка і відбулася та атака, яка мала би завершуватися розіграшем. Власне, вона завершилася розіграшем, але без голу. Гуцуляк вже добігав на дальній стійці, втім на старті епізоду був задалеко. УПЛ, 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запустили проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Збираємо 48 мільйонів гривень на 16 пунктів управління безпілотниками. QR-код на екрані, будь ласка, донатьте. І це зараз найважливіше. Це зараз важливіше за будь-які види спорту і за все інше. Можете донатити від одного з 16 футбольних клубів, від імені одного клубу, якщо ви є вболівальником цієї команди. Ну, якщо, наприклад, нейтрально дивитися футбол, можете донатити за тих, хто зараз перебуває на 15-му чи на 16-му місці у своєрідній турнірній таблиці донатів. Руслан Ротань так само тут. Якщо Сергій Кравченко, тут мав би бути десь і Ротань. Передача на Лєднєва. Передача на Рубчинського. Це Валентин Бу вступає від британчик. Є будка, порушення правил. Влаштований Будко віддавати передачу вперед, але все це завершується передачею на Боля. Боль на Сапутіна. Батагов. Батагов атакує Лєднєв і не дозволяє тому зробити точну передачу. Батагов просто в аут вибиває. Через центр комбінація не проходить. Взагалі жодного, жодної зв'язної комбінації, жодної атаки саме через центральну зону, через короткі передачі і з подальшим виходом на ударну позицію не було у Дніпрян сьогодні. Знову спроба подібного моменту. Зараз Очередько м'яч виграв. І Очередько запускає Рубчинського. Побачив він підключення 22-го номера. Це зв'язка з молодіжною збірною України. Давайте пригадуємо, що зовсім нещодавно вони забили подібний м'яч у матчі кваліфікації на Євро. В групі, де збірна України грає з Англією, з Сербією, багатьма іншими командами, 3-0 українці виграли в Азербайджана, здобули шосту перемогу у шостому поєдинку. От якраз Очередько з Рубчинським дуже часто займалися і результативно навіть займалися подібними комбінаціями у тому поєдинку. Вони відчувають один одного. Олег Очередько прийшов із Шахтаря зараз в оренду зимового міжсезоння. І зараз і в клубі у цю весняну частину сезону і в збірні вони мають зіграну зв'язку. Але вперше це от саме момент такої довгої передачі намагалися здійснити в сьогоднішньому поєдинку 27 та 22 номери. Хочеться більше, звісно, бачити подібних комбінацій. Сапутін б'є. Підбирає Антюху, однак перед тим порушення правил відбувається. Два п'ятих номера Яцик і Сарапій. І Сарапій виграє верхову боротьбу. Більш досвідчений в плані боротьби зверху, більш досвідчений в плані ось таких подібних моментів Едуард Сарапій. Підставився під нього Яцик. Панчішин був поруч у цьому епізоді, хоча не з усіх ракурсів тут простежується, що було очевидно порушення правил. Едуард Сарапій багато сьогодні подібних моментів вже виграв. Пас на Очередька. Очередько на фланзі. А Лєднєв якраз в центрі. Богдан м'яч отримує. Мірошниченко. Без загострення. Пас назад. Причому м'яч так довго котиться до Сарапія. Знову темп атаки втрачається. Але Зоря не виходить все одно з своєї половини поля.
відчувають луганці, що зараз дніпряни налаштовані атакувати, і тому стало цілковитий захист. Лінів. Мірошниченко подає, здорово подає. Удар головою по воротах, позворотили тут м'яч. Ось він майже удар в площину. Ось він момент. Давайте подивимося. Пробиває по воротах Олексій Гуцуляк. Ще один удар 9-го номера. Два удари у дніпрян, обидва у Олексія. Ну і до третього удару він не дістався. В підкаті до третього удару, який потенційно міг стати найкращим, найрезультативнішим. Волошин віддає на Вантуха. Вантух має наздогнати м'яч, і у нього є час подумати, віддати передачу далі. Вантух закидає на Чурка. Чурко у підкаті випускає м'яч за межі поля. В'ячеслав Чурко чи то не добіг до передачі Вантуха, чи то 47-й номер не надто зручно віддав на свого партнера. Олинець розігрує коротко через Бабенка. Сарапій. Сарапій може довго віддати. Він віддає і спокійно приймає Гуцуляк. Це несподівана подія сьогоднішнього матчу, що захисник Зорі не встиг за ним. Відтак Гуцуляк впевнено м'яч обробив, почав атаку своєї команди, але все одно той повертається до центральних захисників. Сваток. Бабенко. Рубчинський в недодачу віддав, помилка Рубчинського, і контратака. Контратака Зорі. Антюх чекає підтримки, не став віддавати на Кирюханцева, почекав Волошина. Волошин на Яцика. Яцик крутиться перед штрафним майданчиком в оточенні трьох футболістів. Залишає Антюху. Антюх. Ой-ой-ой, послизнувся Яцик. Чи Волошин послизнувся, втім м'яч все одно у гравців Зорі. Парадоксальний момент, і парадоксально те, що... А він ще й завершується. Парадоксально, Антюх випускає м'яч за межі поля. 5 секунд, які хочете забути зараз. 5 секунд з української прем'єр-ліги, які хочеться забути. Гуцуляк. Очередько. Ось так вирішив туди дати, де більше простору. Мірошниченко. Набирає швидкість Денис, залишає Танчику. Танчик. Подачу виконує. Вантух. Вантуху підказали, що ззаду є футболіст. Цей футболіст Лєднєв. Лєднєв залишає Адамюку. Адамюк. Підсічка на Очередька. Пішов Володимир у штрафний майданчик. Додати туди висоти. Йде подача. Боль. Виграє верхову боротьбу. Бабенко акуратно підштовхнув у межах правил Волошина. Але м'яч все одно у гравців Зорі. Вантух. Атакує його Очередько. Не дає розвернутися. Не дає дихнути зараз супернику. Адамюк. Бабенко. Анчик. Дуже-дуже низько сидять центральні хави луганців. Гуцуляк отримує м'яч. Гольова ситуація. Гуцуляк б'є по воротах. Сапутін забирає до рук з другої спроби. Несильний удар Олексія Гуцуляка. Міг перетворитися на добивання від когось із партнерів. Бив на точність, на техніку. Дев'ятий номер отримує передачу після розіграша. Стеле цей м'яч у своєму стилі. Не завжди таким ударом Гуцуляка вистачає точності. І зараз Сапутін теж, насправді, складна була ситуація. Доворіт кілька метрів, і він уже ставив ногу, виставляв руки. Не знав, куди проб'є дев'ятий номер. Тому далеко не найсильніший удар, зрештою, воротар Зорі відпустив. Але відпустив, на щастя, для нього недалеко. От, можливо, саме це можемо називати найкращим шансом Дніпра-1 сьогодні. І знову момент 9-го номера. Гудко.
Боль. Антюх на правому фланзі. Два гравці проти Антюха. І це все завершується аутом. Денис сьогодні ще не виходив на ударну позицію. Нагадую про проєкт Ліга аеророзвідки 3.0. Друзі, не забувайте, QR-код на вашому екрані. Навіть маленький донат допоможе зібрати на пункт управління безпілотниками. Яцик. Яцик прострілює. Прострілює, схоже, що вже за меж. За меж поля, якщо навіть ні, то м'яч все одно вийшов за лінію. Після силового прийому від Володимира Адамюка важко гравцям суперника, абсолютній більшості футболістів чемпіонату України, тягатися у цій манері, у подібній манері проти Володимира Адамюка. Ну і не було сьогодні шансів у третього номера Дніпрян забити. Поки що, адже не було стандартів, жодного кутового дніпряни взагалі не подали за перший тайм. Сила цієї команди є у вміннях пробити з межах штрафного або ж воротарського майданчика з меж. Після стандартів багато так забивав у цьому сезоні, ще в попередньому сезоні Сарапія, Адамюки, у цьому сезоні вони вже забивали, але сьогодні цього всього немає. Натомість я так Азорі, Антюх вийде на ударну позицію чи ні? Б'є Антюх, у руки прилітає м'яч Волинцеві. Несильний удар від одного колишнього гравця Колоса по воротах іншого. Два екс-партнери по команді, по Ковалівській, та ще й рикошет був після удару сьомого номера Зорі. Останні секунди першого тайму, в нас були паузи, Піхальонку надавали допомогу, після чого він залишив межі поля через попередження, і перед тим Сарапію надавали допомогу. Тому дві хвилини додано до першого тайму. Гуцуляк залишається з м'ячем. Олексій Леднєв, Очередько, Леднєв. Там мало на кого можна подати, там по факту лише Танчик і Мірошниченко, але це не та опція для верхової боротьби, на яку очікував Богдан Леднєв. Ось помилка під час передачі і контратака Зорі. Вантух, яке буде його рішення? Він віддає ліворуч. В центрі чекає передачі Вікентій, Волошин. Уже накрили Чурка. Чурко зупиняється. Чурко на Вантуха. Волошин очікував передачі у відповідь. Цей момент чудово прочитав Валентин Рубчинський. Саме той момент, що Вікентій Волошин хоче в стіночку зіграти із партнером. 22-й номер Дніпрян вберіг свою команду від удару потенційно у цій ситуації. Одна хвилина зіграна із двох доданих. Очередько. Ось хороша передача на Рубчинську. Той приймає м'яч не ідеально. Немає порушення правил. Боль. Центральний захисник з м'ячем. Дав ліворуч. Тут Чурко. Чурко назад на Боля. Схоже, що Зоря збирається володіти м'ячем аж до свистка на перерву. Володіти м'ячем — це одне, інша справа — довести справу до удару. А м'яч все далі і далі від воріт Дніпрян. Ось діагональ від Боля на третього номера команди суперників. Адамюк скидає Волинцеві. Отак 0-0 у нас закінчується перший тайм. Перший тайм, в якому дніпряни були, можна сказати, ближчими до успіху, але ця близькість, вона була відносною. Найкращі шанси мав ось цей футболіст, Олексій Гуцуляк. Власне, три удари по воротах суперника, два удари в площину і ще один повз ворота. Це все його дії. Ну, а Якол Башич мав один з найкращих моментів Зорі, але це все ж таки знову дальній удар. Тому найкращі гравці матчу – це ті люди, які здебільшого працювали в захисті. Поки що захисники, опорні півзахисники – це те, що у нас стало почерком і підсумком першого тайму. Для Юрія Максимова був ще якийсь підсумок, зараз він обговорює його з головним арбітром. Однак давайте повіримо, давайте сподіваємося, що головні моменти і голи будуть у другому таймі після перерви.
Ми повертаємося на Дніпро-арену. Зараз розпочинається другий тайм матчу 23-го туру, заключного матчу 23-го туру. Дніпро 1-0, 0-0. Логічний рахунок першого тайму, оскільки та гострота, яку команди показували біля воріт суперника, ну, вона була відносно, м'яко кажучи. Найкращі моменти, найкращі шанси у дніпрян, у команди Юрія Максимова мав Олексій Гуцуляк, ну а у ганців було кілька моментів, кілька ударів здалеку. Гуцуляк, наприклад, він пробивав із меж штрафного майданчика, обидва його удари забрав Сапутін, і обидва удари були трошечки схожими за стилістикою, хоча саме удари, а не розвиток атак. Справа і зліва Гуцуляк пробивав, Сапутін двічі ловив м'яч не одразу, але потім фіксував його. Ну і ще один момент головою пробував Олексій. Після подачі Дениса Мірошниченка з лівого флангу головою бив він і м'яч пролетів повз ворота. Ще одного разу була атака, фактично вихід 4-3 у дніпрян. І Гуцуляк замикав дальню стійку, але не встиг зреагувати на простріл. Не встиг, бо не добіг до м'яча. Занадто далеко він був до цієї позиції. Ось це те, що згадується в першу чергу. Ще було два сейви Волинця, два удари в площину воріт від гравців «Зорі», від команди Юрія Коваля. Для «Зорі» цілком непоганим видається. Так от, принаймні, видавався до старту поєдинку нічийний результат. Можливість зіграти проти команди, яка в топ-4 перебуває на виїзді. Але, звісно, що «Зоря» сюди приїхала вигравати. І виходить нападник. Виходить нападник Ігор Горбач. Виходить замість ще одного вихованця «Динамо». Ось вихованець замість іншого «Динамо Київ», замість Вікентія Волошина. Вікентій Волошин сьогодні вперше за практично півроку, навіть більше, вийшов у стартовому складі. Був у боротьбі, був, як і всі інші півзахисники сьогоднішнього поєдинку, багато в центрі уваги саме у боротьбі, але того креатива, який має давати 16-й номер, вочевидь, було мало, і замість нього виходить нападник, замість півзахисника, і, можливо, відбудуться зараз певні зміни, перестановки в лінії атаки. Принаймні, Горбач ось зараз посідає позицію центрального нападника, з'являється нападник у команди Коваля, адже насичена була центральними хавами лінія у першому таймі. Давайте тепер розберемося по складах команд. Схоже, що ось цей вихід, ось ця заміна, вона є єдиною на обидві команди. Олександр Сапутін у воротах «Зорі», Антон Боль, Богдан Будко, Арсеній Батагал, Роман Вантух в обороні, Яков Башич, В'ячеслав Чурко, Олександр Яцик. Півзахисники центральні, крайні хави Денис Антюк і Антюх Ігор Кирюханцев і Ігор Горбач, нападник номер 17. У Юрія Максимова Євген Волинець у воротах. Олексій Гуцуляк атакує. Знову він проти двох футболістів. Страхує третій. Вибиває Башич. Отже, Володимир Адамюк, Олександр Сваток, Едуард Сарапій, Денис Мірошниченко. Лінія захисту. Руслан Бабенко, Валентин Рубчинський і Олег Очередько. В центрі поля ця заміна, яка сталася ще на старті матчу, адже Тихальонок травмувався. Богдан Леднєв та Володимир Танчик – флангові півзахисники. І Олексій Гуцуляк в центрі нападу. Де довга передача. Приймає м'яч Очередько. Саме він зараз на позиції правого хава. Прокидає поміж ніг Батагову. І Батагов фолить. Збиває Очередька. Гуцуляк, можливо, вказує на те, що час давати жовту картку. І жовта картка дійсно є. Навряд чи це Гуцуляк випросив. Швидше за все, це рішення Панчишина стартове було в цій ситуації, адже Очередько виходив на небезпечну позицію. Перше попередження у нашому матчі центральний захисник «Зорі» Арсеній Батагов. Багато молодих гравців у першому таймі акцентував на тому, що футболісти молодіжної збірної України зараз один збив іншого. Подача Мірошниченка, удар головою, і Сапутін витягує добивання, м'яч у воротах. Олександр Сваток забиває, те, що не було за 45 хвилин першого тайму, за дві у другому створює дніпрян. І перший стандарт, ми говорили про це у першому таймі, що кутових ніяких не було можливості для Адамюка, Сарапія і для Сватка реалізувати себе і свою перевагу у силовій боротьбі, у зрості, на чужій половині поля, в чужому штрафному майданчику. І ось зараз перший подібний момент у сьогоднішньому матчі, одразу гол. Олександр Сваток забиває. Подача. Адамюк виграє боротьбу.
Причому виграє її настільки, що Будко упав. Будко ще дорікав арбітру, мовляв, було порушення правил. Ну, але тут далі вже ніхто не накрив Сватка, абсолютно ніхто. Сапутін як міг дотягнувся до м'яча. Можливо, міг відбивати краще, можливо, десь міг парирувати цей м'яч, вибити в бік, але сталося так, як сталося вже. І вибив він прямо на Сватка. Свисток. Очевидь, було переслуховування, поки ми дивилися повтори. Така була тиша, зависла над стадіоном, пауза. І пауза із запахом електрики для дніпрян. Неелектризована ситуація була, десь, можливо, система ВАР втрутилася, або ж підказав. Або ж поговорив головний арбітр з арбітром ВАР на предмет можливого перегляду, на предмет можливого порушення правил у цій ситуації, коли падав Будко і після силового прийому від Адамюка. Але ні, порушення правил не було і дніпряни забивають. Отже, 1-0. Є надії, що гол відкриє трошечки гру. Є надії на те, що далі буде веселіше, і Владислав Бугай вже шнурує буце, ще один нападник, ще один гравець групи атаки. Силовий футболіст, потужний футболіст. Якраз ось ця потужність захисників дніпрян, десь вона зараз зіграла роль, тому що команда, ну, подивіться на Данюка, команда значно сильніша в плані верхової боротьби, видалася у попередньому, саме в гольовому епізоді. Друзі, нагадую вам за збір на Лігу аеророзвідки 3-0. Зараз, можливо, вболівальники двох команд, для яких цей матч зараз має стати цікавішим, що вімкнуться, включаться, будуть більше донатити. Дуже важливо збирати на ці мобільні пункти управління безпілотниками. Донатьте за свою улюблену команду, переходьте за QR-кодом на екрані. 16 клубів, 16 пунктів управління. В цьому сезоні Сваток ще не забивав, до речі, у чемпіонаті. Колишній гравець «Зорі» Максим Третьяков розминається, поруч із ним Євген Баришніков, тренер з фізпідготовки, там ще Сергій Горбунов. Якраз два футболісти лівого флангу, і на лівому фланзі атаки дніпрян сталося ось це міні-пошкодження Дениса Мірошниченка. На щастя, він повернувся у гру. Достатньо вже сьогодні подібних моментів для дніпрян. Гуцуляк. Кутовий заробляє. Дев'ятий номер. Три футболісти були поруч. Але Олексій свою роботу загалом робить. І робить дуже непогано. Навіть в такій ситуації перевагу зберіг для своєї команди. І от він, кутовий. Не прям. 51 хвилина знадобилася команді господарів для того, щоб дійти до одного з своїх улюблених моментів, до однієї з своїх улюблених міні-фаз гри. Подача кутового. Гуцуляк головою, будь ласка, 2-0. 52-га хвилина, Сапутін кричить на усіх, але в першу чергу кричить на того, хто відпустив Олексія Гуцуляка. Ну і я вже говорив у першому таймі про певну парадоксальність цього поєдинку. Зараз за 6 хвилин два стандарти. Дніпрян повністю змінює ситуацію. І на цю секунду надзвичайно важко уявити, за рахунок чого Заря зможе взагалі витягнути цю гру. Давайте подивимося, що сталося. Яцик Гуцуляк. І Яцик відпускає 9-го номера. У складній ситуації Гуцуляк пробив у ближній кут. Насправді головою забити звідти, ну, це треба мати високу майстерність. Тут і Сапутін в цій ситуації, він надіявся на свого захисника. Подивіться, яку позицію обрав воротар. Уже потім, коли побачив, що боротьба програна, він став дострибувати, добігати у кут, не встиг. Ну, але в першу чергу воротар має право звинувачувати тих гравців, які дали Гуцуляку пробити. Чи задоволений Олександр Філіпов на трибунах? Найкращий бомбардир Дніпра-1, якого 8 м'ячів. Гуцуляк забиває свій 7-й в сезоні. Певно, що дуже задоволений Філіпов. Він і сам майстер таких моментів. Він і сам вміє відірватися від суперника у чужому штрафному майданчику. Зараз дуже красиво Гуцуляк зіграв. І знову він. Знову 9-й номер.
просив передачі Адамюк, але Гуцуляк віддав на Рубчинську. Подивіться, з яким настроєм дніпряни зараз включилися у пресинг. Наскільки ось цей результат, який у них зараз є, позитивно, емоційно вплинув на команду. Повна моральна перевага у дніпрян на цю секунду. І обрізка. Вони ще й підбирають м'яч на чужій половині поля. Мірошниченко біжить. Мірошниченко призупинився, віддав на Бабенка назад. Ну, зараз в матчі настає така ситуація, коли суперник може навіть близький до деморалізації. Танчик проходить. Треба якось вилазити. Зорі. Удар по воротах. Сапутін забирає м'яч в руки. У Зорі супер складне завдання вилізти із подібної ситуації, коли вони швидко пропустили два м'ячі. І ви знаєте, ситуація така, що дніпряний третій на емоціях можуть зараз забити. На емоціях плюс на тій майстерності, яка теж, звичайно, присутня. Вона нікуди не ділася, але у першому таймі вона десь заховалася від нас далеко. Руслан Бабенко заробляє жовту картку. Для опорника дніпрян це п'яте попередження у цьому сезоні. Він уже пропускав один із поєдинків. Зараз момент у Зорі, будь ласка, удар по воротах, і м'яч залітає у ворота, нічого собі, Зоря на 55-й хвилині робить рахунок 2-1. Матч у нас заграв новими барвами, і з нічого фактично луганці забили м'яч у ворота. Ще один гол, ще один момент, який виник ситуативно. Ігор Кирюханцев забиває, не надто радіє. Теж перший м'яч у сезоні для нього. Давайте подивимося, що сталося. Фактично передачу голіву йому віддав захисник дніпрян. Фактично передачу йому віддав Скінов Едуард Сарапій. Скінув акуратно для того, щоб Кирюханцев пробив в один дотик. Волинець вже вийшов, і тут ще влучити треба було. І влучити так, щоб м'яч від газону відскочив у ворота, а не аби куди. Геометрично дуже цікавий удар вийшов у Ігоря Кирюханця. Один із найкращих бомбардирів Зорі в минулому сезоні до травми, але зараз перший м'яч в сезоні. Дніпро один організовує свою атаку. Танчик віддавав передачу в центр, послизнувся Гуцуляк. Сваток. Адамюк. Зараз можуть команди завестися. От зараз може бути веселіше. Антюх його атакує Лєднєв. Антюх падає, м'яч залишається у гостей. Яцик, необхідна від нього точна передача. Яцик подає у штрафний майданчик. Удар головою! Волинець витягує! І Мірошниченко вибиває м'яч за межі поля. Отак от Зоря мала можливість ще й 2-2 зараз зробити. О, матч у нас пішов. Матч у нас пішов впродовж перших 45 хвилин. Ми навіть мріяти про таке не могли. Про те, що у нас буде аж 3 голи за 10 хвилин. І майже четвертий. А от тепер у кого перевага психології? От тепер у кого голова чистіша і гарячіша в хорошому сенсі? Волинець витягує складний м'яч. Удар головою Горбача з відскоком від газону. Подача Яцика дуже хороша. Горбач відривається від Мірошниченка. Гарний удар нападника. Те, чого надзвичайно сильно не вистачало у першому таймі. Волинець б'є по воротах. Б'є від воріт, Вантух головою спрямував. Подивіться одразу ж кількість ударів, наскільки змінилося. 7-5 і 6-4 за ударами в площину. Насправді 6 із 7 у дніпрян полетіли в площину і 4 із 5 у Зорі. Кучність розкішна. Якщо команди б'ють, якщо футболісти б'ють по воротах, то потрапляють туди, куди треба. Ну і робота воротарів одна із дійсно головний у сьогоднішньому матчі. Вантух атакує. Переведення праворуч. Тут і Кирюханцев, і Будко. І Будко залишить м'яч чи сам подасть. З лівої ноги Богдан подає. В штрафний майданчик м'яч пролетів повз Яцика. А Яцик повз м'яч. Фантастика. Ще один шанс. І Зоря ледь 2-2 не зробила вдруге. І
Ось той удар Горбача був класний, але тут ніхто не заважав Яцику уже із захисників, і він летів на цей м'яч, просто трошки з ним розминувся. І Владислав Бугай, він зав'язував шнурки для виходу на розмин, а не для заміни. Зараз Бугай пересувається вздовж лінії поля. Мені цікаво, чи ризикне зараз тренерський штаб «Зорі» випускати ще одного нападника у такій ситуації. В ситуації, коли ніби почало щось виходити. Ну, крім цієї передачі. Тут, вочевидь, неточне рішення від Арсенія Батагова. Сапутін. Мантюх. Помилка під час розіграшу. Леднєв. Леднєв кидав за спину захиснику на Гуцуляка. Батагов побачив цей момент, прочитав його. Ще одна помилка. Хочуть пошвидше розібратися гравці луганської команди. Від того обрізається Очеретько. Очеретько на Гуцуляка. Один в один проти Батагова. Олексій Гуцуляк. Гуцуляк під ліву ногу. Батагов молодець у відборі. Гуцуляк залишається з м'ячем. Він прикрив його корпусом. Танчик просить передачу від Очеретька. На цьому розіграш завершено. Але розіграш його активну фазу. Зараз триває підготовка нового. Рубчинський. Очеретько. Танчик. Мірошниченко. Назад пас. Це Бабенко. Очеретько просить передачу, але отримує Рубчинський. Здорово. Рубчинський обличчям у штрафному майданчику. Гуцуляк б'є по воротах. Забирає у руки Сапутін. Ще один удар в площину воріт. Сапутін швидко починає атаку. Швидко вкидає м'яч, поки багато дніпрян на чужій половині поля. Вантух. Вантух по флангу. Пас. Черговий, неточний. От останні три атаки «Зорі» зірвалися саме через неточні рішення. Конструкція атаки. От послизнувся. Навіть, здається, зачепився за газон Володимир Адамюк. Стан газону, судячи з багатьох рухів футболістів, особливо на прийомі м'яча, він не найкращий. Ну і це, звісно, теж впливає на атакувальну гру, комбінаційну гру. Удар по воротах і парирує Волинець. Будь ласка, команди у нас обмінюються ударами. Ну, футбол пішов у другому таймі. За 15 хвилин після перерви можна задуматися і можна уявити, якими були 15 хвилин у роздягальні від тренерів обох команд, наскільки насиченими в плані, скажімо так, підготовки емоційної футболістів до другого тайму. Адже зовсім інша історія пішла. І пішла результативна гра, і насправді переможець цього поєдинку далеко не з'ясований. Чи дніпряни зараз ведуть 2-1 і ніби готові розкривати суперника у контратаках, але цих контратак поки що немає. Є подача Антюха, удар головою, 2-2. 2-2 рахунок стає. Горбач його робить на 62-й хвилині. Зоря зрівнює рахунок. Після того, як дніпряни 2-0 зробили, ну, багато хто з нас, я впевнений, подумав, що гра на цьому може призупинитися, але ні. 2-2. Уже 62-га хвилина. От він результат. І Волинець був у позиції, у дуже складній позиції, щоб відбити цей удар. Ігор Горбач. Чудовий гол. Давайте подивимося, як розвивалася ця атака. Антюх обігрався в один дотик із Вантухом. І рішення сьомого номера. Дуже точна передача. Горбач відривається від Серапія, виграє свою позицію у центрального захисника і головою б'є у дальній кут. Дуже красиво. Горбач забивав за «Зорю» у Єврокубках, але якщо говорити про прем'єр-лігу, то це його перший м'яч. Перший м'яч у футболці луганської команди. І у такому матчі, у такий момент, в такій ситуації він забиває. Ігор Горбач. Пішла заміна. Так? Сергій Горбунов виходить на лівий фланг, міняє Володимира Танчика. З м'ячем Дніпро.
Горбунов. Горбунов чи то наступив на суперника, чи просто якесь зіткнення сталося. Ну, знаєте, давно подібного матча не було. Взагалі ніколи в історії цих команд не було такого, щоб обидві забивали по два або більше м'ячів. Я вже казав, що у першому колі 1-0 дніпряни виграли. Ось Танчик заміни, там Пасіч поруч і травмований Піхальонок. У минулому чемпіонаті, якраз навесні, було це всередині квітня, один із найважливіших тоді поєдинків сезону, на стадіоні «Динамо» в Києві «Зоря» виграла у Дніпра 1-2-1. Русин, Гереро, Довбик забивали два з трьох гравців, які вже за кордоном грають, і один, який сьогодні травмований. Ну і я вас закликаю на ось цих емоціях, на емоціях від забитих м'ячів десь допомогти нашим оборонцям, нашим захисникам Ліги аеророзвідки 3-0. Мета – зібрати 48 мільйонів гривень. Можете за Дніпро-1 задонатити, можете за Зорю. 16 пунктів управління безпілотниками на ці 48 мільйонів можна закупити і для того, щоб була можливість робити правильні і потрібні речі там на фронті. Проблема у Гуцуляка, він тримається з Гомілко стоп. Було зіткнення, була боротьба. І схоже, що було невдале приземлення від гравця, який сьогодні другий м'яч забив. Ось тут знову Батагов проти нього. Не скільки зіткнення, скільки дійсно оступився Олексій Гуцуляк. Батагов точно не фолив, правила не порушував. І гра вперше у другому таймі зупиняється. Був класний відрізок, де зупинки були тільки після забитих м'ячів. Але зараз пошкодження. Зоря у турнірній таблиці чемпіонату зараз є суперником Олександрії. Якщо сьогодні луганська команда переможе, то вони переженуть, випередять команду Руслана Ротаня. Ну, а це Ігор Когут в центрі кадру на білому. Він якраз автор забитого м'яча у матчі першого кола. Переможного забитого м'яча, я вже про це казав. Горбач. Сарапів витикає м'яч з-під нього. Той залишається у грі. Мірошниченко отримує, віддає на Гуцуляка. Гуцуляк має простір, тягне м'яч, бачить його, атакує. Гуцуляк праворуч на Лєднєва. Богдан не виконує подачу, не ризикнув. Чекає Адамюка. Володимир Адамюк. Бабенко. Зупинилася ця атака. Рубчинський накритий суперником, віддав назад. Сваток. Діагональ вибиває на Горбунова. Горбунов свіжіший. Через подачу Горбунова, можливо, зараз почнуть грати дніпряни. У нього гарна подача, і він вміє прострілити. Танчик 100% не готовий ще грати повний поєдинок, адже він тільки з Колосом в минулому турі на останні хвилини фактично вийшов після травми. Сьогодні відіграв більше ніж півгодини. Мірошниченко. За спину пас, але за спину всім. Тільки у руки Сапутіну. Горбунову навіть його свіжість не допомогла в цій ситуації. Занадто далеко пішов м'яч. Пресинг на чужій половині поля. Щастить Яцику, що не відібрали в нього м'яч суперники. Антюх швидко вкидає аут. Горбач. Горбач повертає на Антюха. Антюх уже в штрафному майданчику. Його чіпляє Сваток. Чіпляє. До штрафного майданчика, показує Панчишин. Жовту картку отримує Володимир Адамюк. Ну,
тут треба чекати повтору. Антюх зробив ось цей рух, зробив цей ривок за кілька метрів до лінії штрафного майданчика. Здалося в динаміці, що фол якраз до штрафного майданчика. Дуже швидкий епізод. Ось, Адамюк фолить, не добігає, не встигає добігти до лінії Антюх. Певно, що такий момент має стати предметом, ну, якщо не розгляду, то принаймні усно передивиться арбітр ВАР, а там Дмитро Кубряк сам передивиться це на повторах, але ми з вами в динаміці бачили, що до лінії штрафного майданчика не добіг Антюх для того, щоб претендувати на пенальті. Ось дивіться взагалі, де малює лінію стінки Панчишин у штрафному майданчику. Одан Будко битиме. Ось момент шикарний для Зорі. Точка фолу перед лінією штрафного майданчика. Що Будко? Будко б'є по воротах, але це не той удар, якого очікували вболівальники Зорі. Будко вирішив покласти м'яч туди, щоб він полетів прямим ударом у дальній кут. Таким був розрахунок другого номера. Не закручений, не підкручений удар. І це дійсно було би несподівано, оскільки Богдан Будко, ну, вкрай рідко у своїй кар'єрі пробивав подібні штрафні удари. Ну а тут він на правах капітана взяв на себе відповідальність, взяв на себе момент пробити штрафний. Ось це все могло закінчитися набагато краще для його команди. Набагато гірше для ось цього коуча, який дуже радів після того, як Гуцуляк забив, зробив рахунок 2-0, але зараз проблеми у дніпрян дуже великі. І зараз вони знову можуть пропустити. Яцик пробиває! Волинець забирає м'яч у руки. Шикарний момент. І ще один класний шанс Зорі. Удар по центру пішов від Олександра Яцика. А якби у дальній кут, якби у дальній викрутив, так як, очевидь, того хотів Яцик, волинцеві було б дуже складно дотягнутися до м'яча. Ось він цей удар. Відверто не вийшов він у п'ятого номера. І потім вже реакція його на попередньому повторі було видно, що Яцик сподівався і намагався пробити значно краще. Слухай, що у першому таймі команди просто берегли себе на те, що буде після перерви. Ось подивіться, 48-ма, 52-га, 55-та, 62-га. Впродовж менш ніж 15 хвилин команди забили 4 м'ячі, ну і апетит прийшов, і 2-2, погодьтеся, уже мало. В цьому матчі 2-2 мало, хоч це більше, ось можливість забити. Лєднєв, увага, Лєднєв! Кидається під нього боль. Ще один удар, зараз може бути удар по воротах. Сапутін відбиває удар Горбунова. Шикарний шанс тепер уже Дніпра один. І значно кращий, ніж більшість шансів у другому таймі від обох команд. Богдан Лєднєв довго готувався до удару. І Антон Боль накрив цей удар. Подивіться, яка шикарна скидка Гуцуляка. Тут Боль, здавалося, не встигає, але кидається у підкат. Підбирав ногу Лєднєв. І тут продовження ситуації. Горбунов із правої ноги бив. Ну от Лєднєв, все було для цього удару. Відскок, Горбунов, він все ж майстер більше ударів з лівої ноги. Тут правою пробивав, хотів викрутити у дальній кут. Сапутін витягнув. Красень Сапутін в цій ситуації, але Антон Боль теж великий молодець. Вберіг свою команду від пропущеного м'яча. Від дуже, дуже, дуже близького пропущеного м'яча. Пахло голом в момент, коли Лєднєв виходив на ударну позицію. Антюх перехоплює Рубчинський передачу. Зупиняється Валентин. Зарухався, зараз вімкнув свій мотор. Очередько. Мірошниченко. Пас на Рубчинського. Рубчинський падає. Не було порушення правил. Башич стояв на місці, навіть ніяких рухів не робив. Звісно, фолу не було. Чурко. Ось може бути тепер шанс уже для Зорі. Чурко, передача на Горбача. Проти Горбача Сваток. Сваток відтирає Горбача від м'яча. Дуже легко, спокійно. Досвідчений гравець, капітан Дніпра-1. Сотий матч нещодавно провів за команду. Колишній гравець Зорі. Тут Боль фолить. Жовта картка ще. Жовта картка для Кирюханцева. Емоції, нерви відчуває зараз досвідчений футболіст Зорі
що можна зачепитися за результат, і будь-який фол, будь-яке зіткнення не на користь його команди може по-своєму трактувати як якусь несправедливість чи упередженість. У нас терапія на газоні, те, що матч починався із пошкодження Едуарда, коли він тримався за гомілкостоп, коли йому його морозили, зараз знову поклав руку саме туди Едуард Серапій. Максим Третьяков не є прямою заміною центральному захиснику Дніпрян, але ситуація така, що немає як перебирати Максимову, його тренерському штабу. І Сергій Ревут, помічник Максимова, зараз буде малювати разом з Миколою Іщенком якісь схеми, якісь переміщення з приводу можливої зміни позицій. Гравцями Дніпра один, там ще Євген Пасіч готувався. Пасіч крайній захисник, Третьяков крайній півзахисник. Обидва гравці переважно лівого флангу. Замість Лєднєва виходить Третьяков. Ну а Пасіч замість Серапія. Можливо, Горбунов перейде на позицію лівого центрального захисника, адже Пасіч, Євген Пасіч, це футболіст, очевидно, фланговий. В своїй кар'єрі грав на різних позиціях, але щоб центральним захисником, такого я не пригадую. Лєднєв, очевидь, згадує свій момент, тримаючись за обличчя, момент, який міг зараз робити нам на табло рахунок 3-2, але 2-2 на 75-й хвилині. Відчуття, що моменти ще будуть, відчуття, що моменти будуть у обох команд. Ну, Вантух тримає м'яч. Вантух загубив його без порушення правил. Суперники відібрали, є можливість провести хорошу атаку. Гуцуляк підключає Третьякова, Максим на правому фланзі, 10-й номер Дніпрян з м'ячем. Отаким фінтом зараз хотів обдурити суперників і дати передачу на Гуцуляка. Перше рішення Максима Третьякова ось таке. А тепер відповідь Зорі. Яцик на Кирюханцева. Кирюханцев підключає Будка. Будко вже за меж поля. Вже за меж поля подає. І в цей момент, коли Богдан Будко повертається назад, оголошено у Дніпрі повітряну тривогу. 76-та хвилина. Ось так. 75 хвилин поєдинку минуло без тривог. Це для Дніпра, ну, велика сенсація. Для міста Дніпро, де матчі можуть по 4 і по 5 годин тривати. І зараз у 14:39 за нашим часом настає повне нерозуміння. А скільки ще триватиме цей поєдинок? Тому команди йдуть під трибунне приміщення, і ми з вами теж підемо на паузу. Ну, очевидно, надіючись на те, що останні 15 хвилин, коли вони завершаться, коли вони продовжаться, будуть такими ж, як і весь другий тайм. Після повітряної тривоги, яка, на щастя, вже минула, у нас 75-07 на табло, і автори забитих м'ячів з хвилинами забитих м'ячів. Якщо ви щойно приєдналися до нас, то абсолютно атомною була перша половина другого тайму. Після спокійного і навіть вальяжного тайму першого, у другому були голи, були емоції, було купа ударів. І що найважливіше, кучність цих ударів, абсолютна більшість із них летіла у площину воріт. Перший штрафний Дніпрян, одразу ж гол, це 48-ма хвилина. Подача Мірошниченка, удар Адамюка, парирує Сапутін. Парирує так, що Сваток перший на підбиранні і не встигає Горбач накрити удар капітана Дніпрян. Величезні емоції, ось це реакція на те, що багато не вдавалося у першому таймі, і те, що перший стандарт у таймі другому одразу ж приніс успіх. Проходить ще 3 хвилини, і Гуцуляк забиває красивий з погляду атаки м'яч і абсолютно бездарний з погляду оборони Зорі. Велика радість Дніпрян. На ту хвилину здавалося, що матч практично, а якщо не практично, то з великою долою ймовірністю зроблено. Але потім ось така ситуація. Серапій невдало м'яч вибиває, і Кирюханцев в один дотик парашутить м'яч у дальній кут. Волинець вже виходив на перехоплення. Не чекав він помилки від свого захисника, і ось так рахунок став 2-1. Між тим були ще моменти і удари у обох команд, але потім гол Горбача красивий після передачі Антюха, ідеальний навіс від
цьому номері, ось те, що треба від крайнього Хава Зоріну і Горбач, його робота центрфорварда, він дуже добре вміє це робити саме на позиції центрального форварда. Ви викликали навіть усмішку у Коваля, у Юрія Коваля, у головного тренера Зорі. Отже, Дмитро Панчишин дає свисток про поновлення матчу. Дуже сподіваємося, дуже віримо, що тривог більше не буде, що це остання тривога, яка перервала цей поєдинок. Перервала у шикарній фазі після того, як рахунок став 2-2. Обидві команди мали змогу забити третій. Яцик здорово пробивав і потім Лєднєв майже вискочив сам на сам, але Боль кинувся у підкаті, м'яч вибив з-під ніг Лєднєва. І тут інтрига і цікавість, і абсолютно нерозуміння, як воно продовжиться. Яка з команд більш краще психологічно, в першу чергу, відновиться після цієї паузи, яка тривала достатньо довго, 50 хвилин. І ось момент одразу ж може виникнути у дніпрян. Передача за спину на Гуцуляка. Ось таким футболістам, як Гуцуляк, які сьогодні багато мали боротьби, які багато набігалися, які багато зробили ривків, можливо, ця пауза. Ну, якщо шукати якусь користь, можливо, вона саме і пішла на користь, адже можна десь трошки відновити сили, десь трошки помасажувати втомлені кінцівки і з новими силами на ось цей останній ривочок вийти. Сьогодні обидві команди працюють на перемогу, це чітко показав другий тайм. Обидві команди мають шанси її здобути, мають моменти її здобути. Євген Волинець у Дніпрян у воротах після тієї кількості замін, яка сталася у другому таймі, важливо нагадати. Володимир Адамюк в обороні, Олександр Сваток, вийшов Євген Пасіч і Сергій Горбунов так само в атаці. Сергій Горбунов, 20-й номер. Тут момент порушення правил в атаці. Не буду поки що склади нагадувати, хто йшов на перерву після тривоги, оскільки у нас може знову виникнути велика кількість загострюючих ситуацій. Тут фол свистить арбітр від Очередька. Батагов послизнувся, Батагов оступився, навіть зарив трошки. І це викликало обурення у Юрія Максимова. Обурення викликало не це, а свисток Панчишина, оскільки Максимов вважав, що фолу в цій ситуації не було, що втикнувся Горбунов без порушення правил. Ну, чесно кажучи, з позиції команди, яка атакувала, це мало саме такий вигляд. Арбітр вважав інакше, що Очередько все-таки налетів на Батагова. Жовта картка Максимову, атакує Зоря. Пасіч на позиції правого захисника, Адамюк в центрі оборони. Адамюк із Сватком. На лівому фланзі Мірошниченко. Подача у штрафний майданчик. Здається, м'яч вибити головою, підбирання за Зорею, це Боль. Зробив те, що треба в цій ситуації, віддав на Кирюханцева. Ігор Кирюханцев під захисником, це Очередько, віддає на Боля, той подає у штрафний майданчик. Боротьба, скидки головою немає, виграють ось це повітря відносно дніпряни, але на підбиранні знову гравці Зорі. Вантух, ще одна подача. А удар буде чи ні? Ось він удар по воротах, блокується Мірошниченком. Постріл Кирюханцева, шикарно було зараз, м'яч пройшов по штрафний майданчик. Я маю на увазі, дуже хороший шанс був Ігоря Кирюханцева. І він таки пробив по воротах, удар заблоковано. Але летів у площину воріт, як і більшість ударів, підкреслюю, в сьогоднішньому поєдинку. Друзі, я нагадую, за лігу аеророзвідки 3.0 – це великий збір, який організовує українська прем'єр-ліга, 1+1 медіа та фонд «Повернись живим». 48 мільйонів на 16 пунктів управління безпілотними літальними апаратами. Я вас закликаю донатити. І ось особливо в матчах, які перериваються тривогами, це актуально. Зараз атака Дніпрян, хороша атака, є можливість вийти на ударну позицію. Ось він удар по воротах, рикошет, Батагов головою вибиває. Хто буде підбирати? Очередько. Очередько працює проти Чурка, працює здорово, ледь м'яч не відібрав. Вантюха вкидаються два гравці Дніпряну. Ось вона, ось ця після паузна свіжість дозволяє виводити боротьбу на новий рівень. І емоції на новий рівень зараз кричать з обох тренерських лавок. Ну, підкреслюю, обом командам надзвичайно важливо забрати цей поєдинок. Якщо після перших двох м'ячів Дніпрян здавалося, що максимум це Зоря може на нічию претендувати, то зараз ситуація абсолютно непередбачувана. Дніпро 1 має 42 очки після 22 матчів. І в режимі наздоганяльника. Горбунов залишив м'яч у грі. Кутовий удар, хоча Батагов вважає інакше. Воно його заспокоює. Давайте подивимося на повтори. Скрупно буде видно, чи м'яч не перетнув повністю лінію поля. Все ж таки здається, що ні. І рішення і головного арбітра, і асистента, який йому допоміг, є правильним. М'яч від Батагова вийшов за межі поля.
отже кутовий. Мірошниченко. Подача. Удару немає. Третьяков. Третьяков скидає на Бабенка. Бабенко б'є. Від Батагова м'яч вилітає аж в центральне коло. Ще один хороший шанс, ще один удар Руслана Бабенка, який виграв підбирання. Дуже важливий елемент гри на стандартах. Ну от, після поновлення гри одразу ж за декілька хвилин кутовий. І флешбеки зі старту другого тайму. Пригадуєте, як минулого тижня у півфіналі Кубка України у Житомирі подивилася гра теж на 80-й хвилині, плюс-мінус після тривоги, і Полісся одразу ж після поновлення, після стандарту заробило пенальті. Ось тут теж напевно якась паралель була із недалекого минулого, з минулого минулого тижня. Очередько. Гуцуляк. Гуцуляк м'яко кидав на Третьякова, на лівий фланг. Ну, Третьяков свіжий, він лише незадовго до паузи, до цієї неприємної паузи, тривожної, вийшов на футбольне поле. Дуже довгий час Максим пропускав через травму. Зараз хоче бути корисним своїй команді. Подає, Батагов вибиває, але на Горбунова. Горбунов проти Вантуха. Горбунов пробиває у дальній кут. Хотів закрутити дугою м'яч 20-й номер. Вантух заблокував удар. Ну, а далі Пасіч блокує вже вихід суперників у можливу атаку. Він порушує правила проти Антюха. Проводиться заміна у складі команди «Зоря». Була залишена «Зоря» робить заміну. Замість нього гратиме номер 32. Артем Слесар виходить на футбольне поле. Це він переодягався, нам показували кілька хвилин тому. Артем Слесар — один із лідерів команди Ю-19, орендований у київського «Динамо», і, власне, в команді Ю-19 київського «Динамо» зарекомендував себе в минулому сезоні. Це не дебют в чемпіонаті для Слесара. Він виходив на кілька хвилин, хвилин на 10 наприкінці поєдинку з Минаєм, але там була ситуація зовсім інша. Кілька турів тому там була ситуація, коли «Зоря» впевнено перемагала своїх опонентів, а зараз от в такий поєдинок кидає його Коваль. Молодого хлопця, креативного футболіста, який може обійняти позицію або ж крайнього хава, або ж атакувати з позиції центрального півзахисника. Подивимося на нього, 32-й номер, ось він в очікуванні м'яча, але не дає йому Будко. Будко вирішив притримати, віддає на Башича. Розміра ж через центральну зону. Ось довга передача. Проходить, проходить нарешті від Батагова з прийомом. З прийомом проблеми в цій ситуації виникли у Олександра Яцика. Волинець. Гатить вперед. Третьяков ставить корпус. Будко тінню вчепився у нього і порушив, на думку рефері, правило. Дніпро швидко розіграє штрафний. Очередько. Очередько на Гуцуляка. Яке рішення прийме Гуцуляк? Гуцуляк хотів віддати пас на Очередька. Послизнувся, збрихнює для своєї команди. І от такий відскок від голови навіть уже Олега Очередька в спробі пройти насичену зону перед чужим штрафним майданчиком може допомогти навіть рикошет. Рубчинський. Лесар його переслідує. Рубчинський здорово знайшов вихід з цієї ситуації. Мірошниченко подає, встигає накрити подачу Будко. Проходить цей розіграш після аута. Господарі всією командою на чужій половині полі. Необхідне рішення гостре. Очередько не ризикує. Лишає Бабенку. Ось здорово. Гуцуляк. Це вже майже ударна позиція. Олексій Гуцуляк прибирає опонента. Батагова ще одного прибирає. Б'є Гуцуляк повз ворота. Летить м'яч. Не сильним вийшов цей удар Олексія. Знову ж таки, багато сил втрачено. І в моменті обіграшу одного футболіста, іншого футболіста втратив трошечки енергії, втратив сили саме Гуцуляк для завершального удару. Прибрав він красиво спочатку Батагова, потім впорався із тиском Башича. Олексія Гуцуляка сьогодні скільки? 5-6 ударів по воротах суперника. 5 точно є. І загалом велика кількість ударів. Сваток. Довга передача вперед, вона у боротьбу, є тиск, є агресія від Третьякова, в Третьяковому працює Будко.
85-та хвилина. Швидко у нас завершуються хвилини, але вони йдуть динамічно. Команди атакують, команди, особливо дніпряни, цей відрізок проводять доволі активно. Але, схоже, що ця активність, на жаль, знову піде на паузу. Адже який би такий епітет підібрати до не до держави, яка поруч знаходиться. Давайте подивимося цю атаку. Момент ще у зорі, там тривога. Перед тривогою атакував Горбач і мав можливість пробити поворота. Панчишин проводжає команди в підтрибунку. У нас починається гра короткими відрізками. На жаль, неадеквати зі сходу знову створюють загрозу Дніпровській області. І тільки-тільки розбігатися, тільки-тільки розігрітися, тільки десь набрати якийсь ігровий тонус, команди йдуть на перерву. Пауза. Перерва була на 75-07, зараз 85-52. Це значить, що є великі сподівання, що фінальна вже фаза поєдинку. Матч розпочався у 13-00, зараз 16-25. Це сумна історія, але це не рекорд. Бували матчі і довше, особливо Дніпро-Олександрія, восени ще був поєдинок. Ну і насправді, якщо подивитися на календар матчів домашніх, які тут в Дніпрі відбуваються, які тривають довше, на жаль, ніж інші поєдинки чемпіонату України, то у дніпрян залишилося 3 домашні матчі. Це 26-й тур проти «Динамо», 27-й тур проти Кривбаса і 29-й тур проти Шахтаря. Ось такі 3 суперника приїдуть ще на цей стадіон. Після цього матчу будуть виїзди у дніпрян до Києва на матч проти «Металіста» 1925, потім у Рівне до «Вереса». Ну, багато вже сказано про те, що це сильно пересмикує футболістів, це заважає грати. Про це говориться постійно, про це говориться футболістами і тренерським штабом «Дніпрян», про це говорять футболісти команд, які сюди приїжджають. Але от якщо стосується контексту матчів центральних, лобових, які очікують ще попереду цей стадіон в чемпіонаті України, то поки що позиція така, що матчі будуть зіграні тут, і у клубі вважають, що буде справедливо, якщо всі суперники приїжджатимуть сюди, а не десь там з одним суперником грати на виїзді, на якійсь там нейтральній, скажімо, території, а когось приймати вдома. Тому поїхали. 87-ма хвилина. Рахунок у нас 2-2. Сваток, Гуцуляк, Кирюханцев та Горбач. І от що характерно, Кирюханцев та Горбач забили свої перші м'ячі в УПЛ в цьому сезоні. До речі, якийсь Сваток. Ну, а у Олексія Гуцуляка 7-й гол. Все це було вже достатньо давно, якщо дивитися не на хронометр, а якщо дивитися на годинник, який висить на стіні або на руці, або ще десь. І дуже-дуже шкода, що матч гарячий з великою кількістю моментів, він обірвався на 75-й хвилині, обірвався у дуже неприємний, якщо говорити про розвиток, емоційний поєдинку матч. Була перерва хвилин 45, і зараз була перерва, теж достатньо тривала. Зараз от фінальний, сподіваюсь, раунд сьогоднішнього поєдинку. Атакують дніпряни, довга передача вперед. Знову ж таки, складно буде енергійно одразу ж просунутися на чужу половину поля. Складно буде, оскільки багато емоцій втрачено, багато емоцій позаду. Знову тривога? Ні, це не в роздягальні, це треба аут вкинути з того місця, де треба. Хоча це не сподобалося ні Пасічу, ні Максимову, мені так здалося вже, знаєте. На старих дріжах, що арбітр показав рукою, що треба йти до роздягальні Панчишин, але оголошення про тривогу на стадіоні не було, це сигнал для арбітра. Йому ж там не говорить четвертий в ухо, що тривога. Сигналом для арбітра є голос диктора на стадіоні. Ну і далі вже Дмитро Панчишин вже двічі проводжав сьогодні команди у роздягальні. Отже, стандарт для дніпрян. Штрафний удар, Башич валить Гуцуляка. У нас поновлення поєдинку знову, фактично, перспективною для дніпрян ситуації, як це було попереднє, стандарт. Мірошниченко, автор першої подачі у другому таймі, яка призвела, зрештою, до голу. Пригадуємо, Адамюк пробивав головою, ну і Сваток, який зараз розмахує руками, забив м'яч у ворота. Отже, Мірошниченко подає. Знову непогана подача. М'яч відскакує. Є момент забити. Удар по воротах. Немає удару. Лежить Сапутін.
Не вдалося пробити очередьку, і більше того, він у Третьякова забрав момент для удару. І зараз Третьяков проводить бесіду на предмет цього з очередьком. 27-й номер розводить руками. Шикарний момент. Два гравці мали можливість забити, і хто з них перебував у кращій позиції? Третьяков вважає, що він. Ну і дійсно, Третьяков дивився на м'яч. Очередько не бачив свого партнера, він теж хотів забити, він теж вважав, що він в цій ситуації, він в цій позиції має змогу забити по воротах. І теж був по-своєму правий. Хороший шанс, дійсно гольова ситуація. Отже, кутовий. Гуцуляк одного разу уже відірвався під час подібної подачі від суперника. Було це на старті другого тайму, було це з іншого флангу, яким буде нинішній розіграш. Знову Гуцуляк біжить на ближню. Удару немає, захисники виносять, виносять недалеко. Пасіч підбирає. Останні хвилини дніпряни пропонують нам подивитися у їхніх атаках. Скидка головою, дуже непогана скидка, точна. Повертається м'яч від Мірошниченка до Гуцуляка. Гуцуляк в центр, має падіння, проштовхує м'яч у Черетько, лежить боль, і арбітр показує порушення правил. Порушення правил в атаці, там у цьому стику, у цьому епізоді між двома молодими гравцями були, знаєте, такі шанси, що і боль порушить правила, і Рубчинський. Однак Антон витикнув м'яч першим. Він встиг розібратися в цій ситуації, встиг чисто витикнути м'яч з-під ноги Валентина Рубчинського. Ну і далі 22-й номер дніпрян порушив правило. Ось така ситуація на 90-й хвилині. Лежить захисник Зорі. Це ще зупиняє м'яч, ще його зупиняє матч, ще його притримує. Там Кирило Дришлюк готується вийти на заміну. Центральний півзахисник Зорі. От кілька повторів ситуації. Дришлюк, свіжий футболіст у центр поля, футболіст, силою якого є відбір м'яча. Опорний півзахисник питає зараз стосовно заміни. Головний арбітр Дришлюк поруч із Антюхом, вже замість Антюха, невже Антюх чекає, що саме він зараз залишить лінію поля, навряд чи сьомого номера змінить саме Кирило Дришлюк. Просто поруч на фланзі був гравець, автор результативної подачі. Дришлюк поки що не виходить на футбольне поле. 4 хвилини додає арбітр, додає Панчишин до другого тайму. 4 хвилини і 4 голи в сьогоднішньому матчі. Чи буде п'ятий? Гуцуляк. Мірошниченко. Дуже багато хороших подач сьогодні зробив 11-й номер, але це було на чужій половині поля, і це було переважно зі стандартів. Ось зараз тиснуть на Мірошниченка суперники, довга передача від Очередька, і пробує відірватися Третьяков. Бажич його наздоганяє, Третьяков, схоже, що хотів перекинути лівою ногою голкіпера, побачив, що Сапутін вийшов з воріт, але і перекидка не вийшла сильно, і ну, удару як такого по факту і не вийшло у Максима Третьякова, 10-го номера, неправда. Рубчинський. Розіграш лівим флангом. Третьяков передачу назад. Через Мірошниченка починають атаки дніпряни на центральних оборонців. Там Сваток, там Адамюк. Ось Бабенко м'яч отримує. Дивиться, куди віддати довгу передачу. Ще 2 хвилини залишається грати у другому таймі. Сваток. Помиляється під час передачі Сваток. Антюх перехоплює. Там уже Горбач біжить. Антюх передачу робить у штрафний майданчик. Горбач програє боротьбу Адамюку. М'яч відскакує до рук Волинця. Антюх ось цей коридор знову бачив на 17-го номера. Їхня зв'язка найважливіший, напевно, м'яч і найважливіший момент організувала для Зорі в сьогоднішньому поєдинку. Адже не лише через те, що рахунок став 2-2, а через те, що пригадуємо, яка на той момент навіть психологічна перевага у луганців з'явилася, і вони після того створили ще кілька моментів. Передача в глибину, вона перехоплюється, і треба вибігати. Батагов біжить уже в напад, побіг, 44-й номер, не отримує передачу. Сваток таким напівелегантним чином перехопив цей пас, називаємо це так, м'яч сам стукнувся в ноги Сватка, але для цього треба було капітану Дніпрян ще й обрати правильну позицію. У нас фактично часу є на один якийсь хороший момент від однієї чи від іншої команди. Ось пішла передача на Горбунова. Горбунов на правому фланзі. М'яч випустив у боротьби з захисником суперника. Кирило Дришлюк таки виходить на футбольне поле.
розібратися за міського. Замість Чурка. Мішлав Чурко. Один центральний півзахисник іде з поля. Інший виходить. Вже Кирило Дришлюк на полі. Ми говорили про те, що Вікентій Волошин сьогодні вийшов вперше за довгий період зі старту. Так от і Дришлюк давно не з'являвся на футбольному полі. З листопада минулого місяця взагалі не грав. Ось вихід на останню хвилинку. Це ті гравці, ось має на увазі Волошин, Дришлюк, які не були у фаворі, особливо у попереднього тренера Валерія Кривенцова. Останні секунди, треба переводити м'яч вперед дніпрянам, якщо вони хочуть реалізувати свій момент. Батагов дуже високо зустрічає суперників. Мірошниченко добігає до м'яча і Панчишин свистить. Ось це вже останній свисток сьогоднішнього поєдинку. Всі тривоги позаду, на щастя, футбольні. Ну і всі голи позаду. У нас не вийшло гарячого фіналу матчу, адже його нам зіпсували своїми тривогами неадекватні сусіди. А так, все було дуже непогано. Дивіться, з 48 по 62 хвилину. 2-2, Дніпро 1 і Зоря грають у нічию. Дякую вам за увагу. Цей матч для вас коментував Володимир Звєров. До побачення.